Знімати, викидати в інтернет, викидати везде. Ви заводите на чорні там все. Адміністрація знає. Усе! Всіх! Знаєш, що за вас там? Поки в нас не буде газу, у вас не буде тут движення. Так. Да. Ми тут і ночуватимемо. Так що ми розуміємо, що создає неудобства. Ну так і нам все. У нас неудобства, а твої собі не А як? Я же порядок! Да, сфотографію, що дядя. Є проєкт погоджений, де чітко прописано, що переносяться всі комунікації. За ваш рахунок. Там держава виділила кошти, там все, ви ж розумієте. Поки ви його не перенесете в комунікації, ви не мали права навіть приступати до роботи. У нас фірма з цим проблем, землі. Вызывайте жандарма, приезжаю. Он уже заблаговременно зроблен. Ви повинні звернути увагу, ось є ЗМІ, вони донесуть, що жителі села, ось перебили, все. Час під час виборчого процесу, нікому не нужен кіпіш. Ви цим повинні користуватися. Ось вона зараз розверталася, що ви тут стоїть? Ну, може отак. Пока. Все. Не потрібно. Будь-яка акція, це механізм, це інструмент. Інструмент впливу на ті чи інші речі. Коли ОНУР перерив Попову дорогу, вони два дні просиділи без виїзду з села. Звернулися до мене, позвонив я по Полтаві, за два часа зробили те, що могли зробити. А люди два дні по облаках. А за два часи вони не зроблять, бо проект треба робити. Може зробити. Чуєш, проект робиться, може зробити більше. Що вас цікавить? Вас цікавить газ, щоб був газ. А проект вас не інтересує. Погодження, то не ваші проблеми. Вони почнуть просто зараз звертати. Волонтер приїхав, їсти приніс вам. Давай, закривай стол. То не ваші проблеми. Вас цікавить газ. Нам що вас пустити? Хто проєкт погоджував? Погоджувала обласна адміністрація проєкт. Погоджувала районна адміністрація. Багато було погоджень, є авторський нагляд, є газова служба. Чому це сталося? Поясніть, де все? Тобто, поскільки вони... Ми можемо пояснити, як ми встали, чайник поставити газу немає. Ніхто нічого не знає. Ніхто предупреждали. Створилася аварійна ситуація. Стаття 292. Пошкодження Кримінального кодексу України. Пошкодження газопроводу. Ну так що нам? Ми тепер перекриваємо центральну? Центральну. Я вважаю, що тільки якщо ви хочете, щоб ваші питання вирішувалися, щоб зараз... Так. 40 минут. Вони там... Я вам кажу, ти центральну перекриєш, а вони тут спокійно... Тут і стійте. Я точ якого числа фотографію робив, то я знайду, звісно. Я не зрозумів, як воно думаю, що якось. Ну, так чи ж пластикова, вона і кожен рок була, як вона тоді на був. Так і її задумала. Пожалуйста, на офис занимайтесь там этими делами решать. Почему я должен страдать? Почему я должен страдать? Офис. Какая наша жизнь? Страшно, это ваша жизнь с газом страдать. А наша жизнь работать, а не стоять. Человек деньги зарабатывает. Ты сейчас перекрываешь. Вы тоже деньги зарабатываете. Вы перекрыли дорогу людям. Ведь люди страдают. Главное, ты сейчас. А что даже мы страдаем? Подождите, главный офис есть. И берите главный офис и перекрывайте там.
Они здесь перед дороги перекрыли. Каждая акция должна быть согласована. А не так, що просто захотіли, прийшли і ходите. Є, це велике будівництво, проєкт розроблений. Це ви не мені говорите, людям скажіть, от що водителя стоять на фурах, які сутками їдуть. Дзвоніть цьому Зеленському, скажіть, що тут ЧП. Дзвоніть ви, Зеленський. Ну так позвоніть, ви ж кажете. Всі грамотні. Велике будівництво, чому ви? На 30 днів урядували? От послали, йдіть на 30 днів. А ми 30 днів тут стоять не повинні за вас. Ми повисипалися всі, а тут люди є сутками. Це аварійна ситуація. При відключенні я всіх, кого тільки можна попередити. Тобто моя задача була запобігти аварії. Все. Ви бачите, він на висоті 8 метрів. Я не можу сказати, що там на тих стеклах робиться, що там труба, наскільки вона пошкоджена. Якби я це міг би довести, тобто, що мені із вертольота там літають, це була б аварія. А на даний момент аварійна ситуація. Аварійна ситуація – це порушення охоронних зон в межах газопроводу. Все. Тепер це лягає на вину все ОНУРа. І вони повинні це все компенсувати, так? Дивіться, смисл був, ми зустрічаємося дуже часто. Ну, при мені набирали, як джандармів назвати, так, що не можна рити, правильно? Ну, при мені ж ми це все було. Ми сиділи в кабінеті, все. Ну, і так, відійшли від норм, ну, якась 2 метри від осі. Ну, зачем 8 метрів? Тобто тепер думайте, як його обстежувати, думайте, як його обслуговувати. Тобто, зараз виход, якщо балака те, по правді, як воно є. Да, буде проєктне рішення. Проєктне рішення дуже складне, тому що там гора, там його ні проколоти, той газопровід не виходить. Перший варіант – в обхід гори, там около кілометра треба обходити. Другий варіант – це металоконструкції, які будуть переходити через дорогу. Ну просто, щоб ви розуміли, що, як прийняти проєктне рішення. Щоб його прийняти, треба, щоб була повністю проєкт дороги з усіма з'їздами, з усіма откосами, з усіма переливами, з лівньовими. Ви вибачте, ви розказуєте, ви розказуєте таку до іголочки. Ну якби у вас дружина, в мене мамі 94 роки, вчора не їла гарячого, сьогодні не їсть, ви мені плитку принесете? Газовий балон нема в мене. Слухайте. Конструктив. Щоб прийняти таке проєктне рішення, треба, щоб повністю був проєкт дорог. Отримати проєкт дорог, то що, як ви там, замовником виступає, то служба автомобільних доріг, то ОНУР, це дуже важко. У них немає представника, який по організаціях надає всі ці документи. Тобто одноразово вони звертаються, кажуть, ми будемо там робити, условно, в Дашківці. Ми показуємо, де газопровід, щоб вони пошкодили, і все. І на цьому, як кажуть, все закінчується. У нас Свічкарево закатали в минулому році в бетон і в асфальт. Ми просто показали, де газопровід, коли переходи будувалися. Зараз ми 3 дні риємося у Дашківці, щоб не допустити пошкодження газопроводу, який йде на Уброчині, на Миколаївку і Брочинський газопровід. По Троянах і Чумаках неодноразово рвали. Ви представник Полтавгазу. Да. Ви надаєте послугу людям. Не ОНУР, не Кобиляцька адміністрація, не Іванов, не Сідоров. Ви, Полтавгаз, отримуєте заробітну плату за рахунок оцих людей. І ви починаєте розказувати, хто давав дозвіл і хто щось робить. Тому ще раз кажу, от позиція влади буде така, шановний. Ростиславом Івановичем, це я все погодив. ОНУР заплати гроші, робіть проєкти, робіть роботи, робіть все, що потрібно. Людям кажіть, сутки, двоє-троє, відновлюйте газопостачання і робіть роботи. Задача ОНУРа вам за це заплатити гроші. Ну, наш руководитель настаивает на то, чтобы все-таки футляр поставить. Хотя так поставите вы его, нам просто дайте на время, пока хай футляр рубите, там неделю, две, три часа. Да. Нам якась знала. На вас пустить сейчас. Зробіть насип, у вас є чим укріпляти, топтати, гору добре витоптали. Зробіть насип, то ви топчіть.
поставте нам трубу, а тоді робіть фультляри, проекти. Тоді проекти робіть усе. Нам усі газ за сутки двоє від сили. Якщо ви сьогодні не почнете топтати той масив, ми завтра перетриємо дорогу. Ніколич, просто ну дійсно, ну футляр, воно то безпечніше. Ну довго. Ну так же ж буде опять порушення, ви ж розумієте. Ну завтра ж приїде, да, у вас порушення, ви без проєкту. Якщо ви вернете землю насипом, це буде якось те, що було по проєкту, те й осталося. Да, він там не особливо ще, ну ми його виправимо. Ну так, це забережно. На нього не така велика нагрузка буде. Ми його там присипати 20-30 сантиметрів. Ну так, вона не лежала на суді. Був на суді. Я точно, якого числа фотографію робив, то я знайду, звісно.